Сьогодні 9 ранку. Головні новини стали на цей час. Зараз у випуску. З вами Анна Панова. І починаємо з Криму. Там російськими вояками досі заблоковано 2/3 українських військових частин. Проте до п'ятниці оголошено перемир'я. Яка ситуація в ті хвилини, розпитаємо у нашого кореспондента Руслана Сміщука. Він на зв'язку зі студією. Руслане, вітаю. Тобі слово. Вітаю, Анна. Дійсно, зараз на території півострову більшість українських частин та підрозділів військових частин та підрозділів залишаються заблокованими. Проте з вчорашньої доби сили самооборони Криму та російські військові значно зменшили свою активність. Але, на жаль, трапляються поодинокі інциденти. Так, сьогодні вночі у Севастополі до КПП 191-го навчального центру ВМС України на БТРі та двох вантажівках під'їхало декілька десятків добре озброєних чоловіків. Вони вимагали від українських військових, щоб ті здали зброю та залишили територію центру. Справа в тому, що на складах центру зберігався ще декілька днів тому досить значний арсенал стрілецької зброї, і схоже, що нападники хотіли їм заволодіти. Проте українські військові повідомили, що зараз зброї на території центру немає, її вивезли звідти. Також вони повідомили, що свою зброю вони здавати не будуть і залишаться на місцях несення служби. Після того нападники забрали БТР, забрали вантажівки та поїхали у невстановленому напрямку, залишивши на місці лише піший патруль. А взагалі ж ситуація досить спокійна, і ось це сама свіжа інформація, що ми маємо на даний час. Ми продовжуємо слідкувати за перебігом подій і будемо інформувати вас, коли буде з'являтися більш свіжа інформація. Студія. Дякую тобі, колего. Це був Руслан Сміщук. Він продовжує відстежувати ситуацію на півострові. Арсеній Яценюк звернувся до жителів східних і південних регіонів України. Прем'єр запевнив, до людей, яких хвилюють спірні питання мови, церкви та більшої самостійності регіонів, українська влада обов'язково дослухається. К глибокому сожалению, Крим не єдиний регіон, єдиний і неділімий України, де внешні сили намагаються дестабілізувати ситуацію, разжечь искусственные конфликты, организовать беспорядки и спровоцировать вооруженную агрессию извне под предлогом якобы защиты прав русскоязычных. В то же время я как премьер-министр и просто гражданин осознаю и принимаю тот факт, что многих из вас волнуют вопросы самостоятельности регионов, проблемы языка, церкви, отношений с Евросоюзом и Россией. Есть и те, кто искренне приходит на митинги, не зная сценария и заказчиков. Таких людей мы слышим и прислушиваемся к ним. Тем более, что стучат они в открытые двери. Итак, обо всем по порядку. Начну с языка. Исполняющий обязанности президента Украины Александр Турчинов, родом он, кстати, из Днепропетровска, при моей полной поддержке, как главы правительства Украины, принял решение оставить в силе языковой закон в редакции Кивалова-Колесниченко, принятый в 2012 году. Этот закон по-прежнему работает. Русский язык, согласно этого закона, во всех областях, где преобладают русскоязычные, имеет статус де юре регионального, а фактически официального языка с такими же возможностями и правами, как и у украинского. Далее. О расширении полномочий регионов. В правительстве мы ввели специальную должность вице-премьера, главная задача которого – децентрализация власти. Это масштабная реформа при сохранении единства и унитарности Украины, которая передает на места в области города и районы широчайший объем полномочий и денежных ресурсов, необходимых для развития регионов. В первую очередь это коснется охраны здоровья, коммунальной сферы. Появится муниципальная милиция. Местная специфика будет учитываться в вопросах образования, культуры, истории и ее героев. Все нововведения, связанные с децентрализацией власти,
будут отображены в новой Конституции. Конституцию мы должны писать вместе.
негативно ставляться до російськомовного населення. Насправді це все обман. З вокзалу одразу гуртожиток для гостей зі Східної України тут спеціально підготували 4 кімнати. По 2 для дівчат та хлопців. Проживатимуть і харчуватимуться студенти безкоштовно. Дітки забезпечені нас гарячою, холодною водою. Вони розташовані в кімнатках по двоє, по троє. В них обмальовано новою меблею кімнатки, затишні, уютно. На Буковині студенти зі Східноукраїнського національного університету імені Даля пробудуть тиждень. Кожен їх день розписаний буквально похвилинно. Будуть екскурсії містом, театральні вистави, музеї, поїздки в гори. Окрім цього, молодь ходитиме і на лекції. Перша вже відбулася у Червоній залі. Наприклад, завтра студенти будуть відвідувати факультет історії, політології та міжнародних відносин. Перш за все, ми хочемо їх познайомити з історією Буковини. Якщо ж студентам зі Східної України в Чернівцях сподобається, вони можуть тут продовжити своє навчання, кажуть у ректораті. І чекають наступних гостей. Після луганчан на Буковину завітають студенти з Харкова, Донецька та Дніпропетровська. Олена Мітясова, Ольга Паламарюк, Ігор Їга, телеканал «Інтер», Чернівці. Ужгородцям почали надходити фальшиві квитанції. Фірма під назвою «Енергогенеруюча група» вимагає сплатити абонплату за березень – майже 10 гривень. На підприємстві, яке постачає електроенергію населенню, про такі квитанції нічого не знають. Хто ж вимагає з людей гроші? Своє розслідування провела Марина Коваль. Ось таку квитанцію у поштовій скринці знайшла Наталка Логойда. На бланку Закарпатська обласна енергогенеруюча група вимагає внести абонплату за березень – 9 гривень 85 копійок. Мама одразу зібралася бігти платити, а я якось переглянула і звернула зразу увагу, що тут не написано обленерго, як традиційно, тобто не схожа квитанція на таку, яка зазвичай приходить, і вирішила підійти розібратися. Думаю, можливо, якісь нові тарифи встановили або якісь додаткові послуги. Щоб перевірити походження квитанції, Наталка звернулася до сервісного центру Закарпаття Обленерго. Там відповіли, такі рахунки абонентам не надсилали. Це не рахунок Закарпаття Обленерго, це Закарпатська обласна енергогенеруюча група. Ви не маєте до неї відношення? Ми не маємо до неї відношення і не знаємо, що це за група. Крім співзвучної назви, у Закарпаття Обленерго немає нічого спільного із фірмою, яка розсилає квитанції. Керівник підприємства радить детальніше вивчати рахунки, аби не бути ошуканим. Рахунок за електричну енергію, перш за все, там є призначення за електричну енергію. По-друге, там є ваш особовий рахунок, там є ваша адреса, там є ваші останні показнички, зафіксовані на лічильнику. Є на цьому рахунку телефон, згідно якого можна подзвонити і уточнити суму до сплати. Керівництво компанії «Закарпаття Обленерго» звернулося до правоохоронців, аби ті з'ясували, що за фірма використовує схожу назву і чи не дурить людей. Відбувалося те, що, як стверджувалося у повідомленні, просять сплатити абонплату за договором, який ніхто не підписував. І ці квитанції надійшли мешканцям нового району. А як відомо, це найбільш такий населений район. Нам вдалося знайти авторів квитанцій. Ними виявилися ужгородські юристи. Кажуть, оплата добровільна, надає доступ до 2000 правових документів. Знайти їх можна тільки зайшовши на інтернет-сторінку фірми або зателефонувавши на мобільний номер. Повністю в квитанції вказати все неможливо. На сайті була розміщена інформація, що ми не маємо ніякого відношення до Закарпаття Обленерго. Підвоху в цих рахунках немає, але ми обов'язково змінимо назву, щоб не було подальшим такої плутанини. Квитанції поки що припинили розсилати, навіть пообіцяли усім, хто сплатив гроші, не розуміючи за що, їх повернуть. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Ужгород. Від сьогодні по всій країні зараз інша інформація. Пошуки зниклого літака Boeing 777 малайзійських авіаліній тривають. Але жодних уламків або слідів пального досі не виявили. Літак, що прямував до Пекіна, зник із радарів 8 березня. На його борту перебувало 239 пасажирів та членів екіпажу. Одна з головних версій – викрадення лайнера. Зараз малайзійські слідчі перевіряють інформацію про членів екіпажу і наземні служби, які можуть бути причетні до зникнення Боїнгу. Тим часом рідні зниклих пасажирів вимагають від влади Китаю та Малайзії якнайшвидше розслідувати справу і дати відповідь щодо місця перебування їхніх родичів. Куди вони ділися? Скільки вже часу їх не можуть знайти? Їх повинні були давно врятувати. Від нас приховують інформацію, нічого при цьому не пояснюючи. Кажуть лише самі дурниці.
Від сьогодні по всій країні потеплішає. Невеликий дощ із мокрим снігом пройде у західних, північних, центральних та східних областях. В день температура в цих регіонах буде від 4 до 10 тепла. Вночі прохолодніше, місцями навіть нижче нуля. Вітер переважно західний, пориви до 20 метрів за секунду. Усім вже до кінця тижня в гідрометцентрі обіцяють справжню весняну погоду. І наразі це все. Про розвиток подій розкажемо у випуску опівдні. Залишайтеся з Інтером. Гарного вам дня і лише приємних подій. Побачимось.